Надзвичайно швидкий і невидимий для радарів. На виставці зброї у Києві представили новий український бойовий безпілотник. Цей дрон може підняти тонну озброєння. Його розробили на основі технології стелс. І це не єдина новинка. Діапазон експонатів від танків до шкарпеток, які можна набрати тижнями. Все бачив Руслан Сміщук. Міжнародний виставковий центр. Зброя велика, зброя мала, танки, гармати, ракети і багато різноманітних дронів. Це найбільша українська мілітарна виставка «Зброя та безпека 2021». Один із найяскравіших стендів у держконцерну «Укроборонпрома». На роль головного експоната претендує цей велетень. Оплот – найпотужніший сучасний український танк. Під час його модернізації враховували досвід боїв на Донбасі. Масового озброєння оплотами у ЗСУ немає. Але ситуація може змінитися. Зараз ми очікуємо, що в державному оборонному замовленні з'явилися замовлення для Збройних сил цього чудового танку «Оплот». І працюємо над тим, щоб в першу чергу забезпечувати Збройні сили. Українські зброярі впевнені, результатом виставки стануть нові мільйонні угоди та завантаження замовленнями українського ВПК. Вже на зараз ми провели низку двосторонніх зустрічей з нашими партнерами, з Європейського Союзу, з азійських країн. Зараз обговорюються вже технічні аспекти укладання нових контрактів на постачання продукції «Укроборонпрому». Крім державних підприємств та іноземних компаній, на виставці щедро представлені вітчизняні комерційні виробники. Ось, наприклад, стенд компанії, що розробляє керовані бойові дрони. Ми представляємо тут роботизовані платформи різного розміру, різного калібру, так сказати. Це наша найкрупна модель робот «Скорпіон» версії 2 з можливістю транспортування мініатюрного робота-розвідчика «Гном». Вони можуть працювати як вместе, так і по віддільності. І навіть можна подивитися, так би мовити, очима дрона. Людей, до речі, він одразу зараховує до потенційних цілей. Є на виставці і техніка, яку можуть використовувати і вже використовують цивільні. Ось новітній сюдохід від українського стартапу. Може їздити, плавати або їздити і плавати одночасно. Машина вже запущена у серійне виробництво і зараз виходить на міжнародний ринок. За не одну сотню мотогодин випробування на усіх сюдоходах, ми долали, мабуть, всі види перешкод. Ми і пливли більше 50 кілометрів по фарватеру Дніпра, ми спробували самі глибокі болота, самі густі хащі, самі місця, мабуть, куди будь-яка колісна техніка, чи навіть просто кіньми не можна доїхати. А це корисні дрібниці, які роблять життя військових на передовій набагато легшим. Наприклад, експериментальна спідня білизна для вояків скоро може бути використана в армії. Вони сьогодні проходять випробування, вони відповідають всім натовським вимогам. Чому? Тому що вони дуже мають специфічні властивості, їх можна 40 днів солдату носити без прання. Вони витримують набагато більше прання, ніж інші шкарпетки. Вони дуже впливають позитивно на ногу, вони і стримують розвиток грибків, вони мають антисептичні характеристики. Це білизна з антимікробними дезодоруючими властивостями. Розроблені вони для військових, дозволяють їх використовувати в самих складних умовах до 40 днів безперервного носіння. Зберігають свої властивості навіть після 20-30 прань. Виставка працюватиме до 18 червня. Руслан Сміщук, Олег Невідомський. Подробиці телеканал «Інтер».